Ми продовжуємо вивчення теми, яка присвячена кількості речовини, а також розрахункам за хімічними формулами. Ми ознайомимося з вами з дуже важливими поняттями, які використаєте для розв'язування хімічних завдань. Ну, Перше поняття хімічне це молярна маса. Молярна маса це фактично маса одного моля будь-якої речовини. Позначають малярну масу великою літерою М. Малярна маса це вже, це вже величина, яка має розмірність. Частіше вона позначається в грам на моль. І рідше вона може вимірюватися в кілограмах на моль. Кілограм на моль. Молярну масу можна визначити за допомогою формули. Молярна маса дорівнює відношенню маси речовини до кількості цієї речовини. Кількість речовини ми позначаємо ню. Чисельно молярна маса дорівнює молекулярній масі, хоч це два різні поняття. Як правило, молярну масу ми можемо знайти через періодичну систему Менделєєва, підрахувавши молекулярну масу. І, наприклад, молярна маса води, нагадую, буде дорівнювати молекулярній масі води і буде дорівнювати 18, але вже ми дописуємо одиниці виміру грам на моль. Тобто молярну масу ви можете використовувати для розв'язку різних хімічних задач. Наприклад, ви її можете порахувати без проблем по періодичній системі Дмитра Івановича Мінділеєва і підставити в цю формулу, ви можете визначити з цієї формули масу речовини. Вона буде дорівнювати ню помножене на молярну масу. Також ми можемо визначити ню, тобто кількість речовини, вона буде дорівнювати маса речовини, поділена на малярну масу. Крім того, для розрахунків за хімічними формулами ми повинні згадати закон Амадео Авагадро. Це італійський хімік, який запропонував цю закономірність у 1811 році. І вона звучить таким чином. В рівних об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакова кількість молекул. Тобто, ми можемо з цього закону використати таке слідство, яке необхідне для розв'язання хімічних завдань. Тобто різні газуваті речовини за однакових умов при однакових об'ємах будуть мати однакову кількість молекул в своїй будові. Це значить, що якщо у нас газу буде 1 моль. А один моль будь-якої речовини не тільки газуватої, це буде дорівнювати 602 на 10 в 23 частинок. Тобто один моль будь-якого газу буде займати однаковий об'єм, але за нормальних умов. І такий об'єм одного моля газу називається молярним об'ємом. Позначається молярний об'єм великою літерою В, причому намагайтесь її писати загостреним носиком, щоб не плутати з ось таким В, який позначається швидкістю, тобто таке позначення неправильне. В молярне позначається такою В, і дописується літера М внизу. Таким чином, молярний об'єм це об'єм одного моля будь-якого газу. І ми можемо його розрахувати за формулою, де В молярне дорівнює об'єм газу поділене на ню. Причому молярний об'єм за нормальних умов це стала величина. Один моль будь-якого газу за нормальних умов буде дорівнювати. 22,4. Причому молярний об'єм теж має розмірність. І він визначається в літр на моль, як в даному випадку. Іноді задачі можна розраховувати і розраховувати молярний об'єм в метрах кубічних поділених на моль. Як правило, гази це речовини, які дуже сильно залежать від впливу зовнішніх умов. Хто виносив гелеві кульки на мороз, той бачив, як дуже швидко цей газ зжимається. І гелеві кульки просто-напросто дуже швидко навіть на очах зменшують свій об'єм. І таким чином, на гази дуже сильно впливають і температура, і тиск. І Тому В-молярне ми можемо використовувати оце значення тільки, якщо е, розрахунки ведуться за нормальних умов. Які ж умови ми називаємо нормальними? Нормальними умовами, як правило, вважається, температура дорівнює 0 градусам Цельсія. Або якщо ви будете визначати в кельвінах, то це буде 273 гуда. Хельвіни. А також нормальний тиск, який позначає нормальні умови, буде дорівнювати 101 325 паскалей, або 1 атмосфера, або 760 мм штутного стопчика. Таким чином, оце значення В-молярного ви можете використовувати в задачах, якщо у вас є силка на нормальні умови. Як правило, нормальні умови в задачі позначаються ось так: в дужках пишеться МВ. І тоді вам підказка, що температура в даному випадку 0 градусів Цельсія, і тиск одна атмосфера або 760 мм ртутного стовпчика або 101 325 паскаль.